У цьому році Міністерство фінансів розпочало верифікацію або перевірку баз даних пенсіонерів. Це питання стало одним з головних під час виїзного засідання правління Пенсійного фонду України у Слов'янську. Починаючи з лютого цього року, Пенсійним фондом надано Мінфіну для проведення верифікації 145 мільйонів унікальних записів про осіб, в тому числі 90 мільйонів щодо одержувачів пенсійних виплат та 50 мільйонів з реєстру застрахованих осіб. Верифікація здійснювалася за допомогою співставлення баз даних Пенсійного фонду та інших органів державної влади. За результатами перевірки Пенсійний фонд отримав рекомендації стосовно пенсійних виплат майже 300 тисячам пенсіонерів. За результатами проведеної Міністерством фінансів верифікації фондом отримано рекомендації по 503,3 тисячам записів або 0,35% від загальної кількості наданих для проведення верифікації записів. Наразі Пенсійний фонд опрацював більше половини тих рекомендацій, які були надані Мінфіном, і у більшості випадків підтвердив правомірність призначення виплат. Припинили виплату пенсій тільки у 35 випадках. Вони стосувалися призначення пенсії після смерті особи. Тож, за висновками спеціалістів, пенсійна система в Україні працює ефективно. Втім, у майбутньому її планують досконалювати ще. Зараз ми працюємо над забезпеченням електронного обміну базами даних про смерть осіб на централізованому рівні. Також ми плануємо налагодити обмін інформацією про осіб з базами даних, якими володіє Міністерство внутрішніх справ. Але в рамках діючої системи контролю необхідно посилити відповідальність за якість обробки даних про смерть. Особливу увагу хочу звернути головного управління в Харківській області, оскільки половина всіх виявлених випадків стосується саме Харківської області. Окремо під час засідання зупинилися на питанні щодо стану пенсійного забезпечення переселенців. За інформацією обласного пенсійного фонду, наразі в Донецькій області пенсії отримують 776 тисяч осіб, чверть з яких внутрішньо переміщені особи. Реально проживає десь 200-250 тисяч. Всі інші там це ті, які пересікають лінію розмежувань, і коли пенсії отримують, то зрозуміло, що черги багато чого є. Зрозуміло, що всі ви стикаєтеся з верифікацією, але, ну, мабуть, найбільше Донецький пенсійний фонд стикається з верифікацією. З непідконтрольних територій за призначенням пенсій звернулося близько 85% від усієї кількості зареєстрованих там пенсіонерів. На виплату пенсій за 10 місяців спрямовано майже 17 мільярдів гривень. Задля вдосконалення нарахування виплат переселенцям всі пенсії та інші види допомоги для переміщених осіб виплачуються виключно через відділення Ощадбанку. Кожен пенсіонер може отримати платіжну картку, яка одночасно є пенсійним посвідченням.